вітання, сябры. Это Еўрарадыё. Мы ведем стрим, находимся в филармонии. Здесь сегодня проходит апошні официальный пикет по сбору подписей за альтернативных кандидатов в президенты на выборах 2020 года. Одразу нагадаю, что пикет означался як протестный. Активисты и политики призывали приходить на этот пикет, там показать, сколько нас, сколько белорусов, якія не згодные. Александра Лукашенко, колькі людей хочеш, каб улады у нас в нашей краине змянились. Давайте поглядим зараз, хто сюди прийшов, чому яны прийшли. Можем пройстися трошки. Пикет почался у 18:00 и уже бачно, что шмат людей. Давайте поглядим. Моего брата с женой инвалидом. Моего брата с женой инвалидом без ноги избили, заживо заморозили, чтобы отнять земельный участок. Брат 20 лет проработал в особых тяжелых условиях, пропарщиком, промышленником цистерн. Вырастил 5 детей, досматривал жену инвалида. Пришли в дом, избили и заморозили. И я не могу добиться возбуждения уголовного дела. Это, говорит, они замерзли, им было холодно, вот там вот, трупы раздетые. Над трупом брата извращались, обнажили гениталии. Открылось следственное дело, на нем 8 кровоподтеков и ссадин, вот размером 8 на 10. На жене этой тоже. Так его еще газовым баллоном пришли. Скажите, коли ласка, як ваше ім'я? Людмила Нефедова, а брата вот Колосовский. Это город Тихорецк. И я, понимаете, я хочу всем рассказать об этом, чтобы не оставляли своих батьков. А то, знаете, 5 детей. Родители, знаете как? Стыдно быть больным и бедным. Так вот, батька на 50 лет, мама больная. Так им вдвоем хорошо. А бандит сосед, у него Вопрос такой, я не пойду. Земляк из соседней деревни. Таких историй миллион. Лукашенко надо подвергаться все вопросы. Таких миллион историй. На суды не проходят. Я тут в Минске. Чому ви прийшли менавіта сьогодні на пікет? А я везде хожу, где люди собираются, везде рассказываю, потому что мне отказывают в возбуждении уголовного дела. Скажите, коли ласка, ви задовольні сьогоднішньою владою України? Очень незадоволена. Чому? Потому что в Калинковиче бандитизм, это коррупция. Да по всей стране бандитизм, коррупция, а не Калинкович. Поехала в блогеру 16 марта, чтобы держать его промили. Тихановскому, да. И, знаете, на камеру говорю. Скажите, а чья у вас пресса? Можно узнать? Я разоблачила коррупцию. Ну, какая? Чего? От весны у вас чего? Я вас обвиняю, Дворник Владимир Андреевич, вы организатор банды Калинковичской. Коррупции. Это ваш друг крутой. Еще в жизни моих родных. Скажите, коли ласка, ви сьогодні підписуєтесь за кого-нибудь? Чи ви вже За кого? За Ковальков. Не надо вот Скажіть я ще раз, як ви думаєте, вовки, так? Як кидаєте, що Тихановського затримали? Я возмущаюсь, что так легко возбуждать уголовные дела, а убийца уходит законный. Они закрывают уголовные дела. Бывший председатель Совета Дворников, а теперь премьер, доверенное лицо президента. Сябри, ми потім далі, зараз поглядимо, бачимо, такі проходять початку нашого стриму, вельми емоційний, поглядимо, чим прийшли, чому ми прийшли, наверное. Как ваше имя?
Мое имя Онежка, да? Так, як вас зовут? Галина. Галина. Я была на Комаровце, я волонтер, сама избиратель, и мне 2 протокола вчера вышло, я когда я я действительно не кричала, тем более в маске. Ложь, постоянно, я вообще с этой ложью 15 лет сталкивалась по судам и инстанциям. Сидела 10 суток домашней наркоте. Сидела. И молчать никогда не буду. Конечно, я не пойду, потому что меня посадят 30 суток, я 15, я не буду. Скажите, як ви могли ставитися до этого затримания? Ведаете вы, что вы затримали сегодня Виктора Бухарова? Нет, конечно, читал, я послушала, я не буду. Як ви думаєте, в это сапраўды ён нейкі махлярны? Нет, конечно же нет, так с меня получилось. С меня сколько протоколов. Милиция извиняется, сейчас тоже есть виновата, в каком порядке. Что говорит, у меня простой просто человек добивает своих законных прав, на меня составляют протоколы. Милиционер так и сказал участковый. Я извиняюсь, приказ, а я говорю, как же буква закона? Сразу он уволился. Извинился и говорит, я сам не понимаю, но если я ослушаюсь приказа, меня уволят, у меня сын, семья, куда я пойду работать. Представляете, что творится? Ну вообще милиция, если много людей выйдет на мирную акцию, молодец, благодаря моему земляку Владимиру Смоловскому восстали. И мирные акции просто, мы не за Майдан, мы не майдануты. Люди просто будут выходить не на площадь, просто на улице. И милиция перейдет на сторону. Скажите, будь ласка, за кого вы уже подписалися? Практично за всіх. А кого бачите кандидат? Ну, Бухаренко, Цепкало, интеллигентно, грамотно. А в чем сказать, если он уже таких, достать, они сейчас это кандидат. Это говорит о том, насколько он испугался. Потому что ладно, я страшнее смерти. Подохлывание психическое, это мы все ведаем. Сейчас свидетельство поставили. И оно с водами гуляется, и он на что будет? Будет загадывать стреляли. Ну, поглядим, ну, молчать невыносимо. Я готов, ну, убить, а судьбы не буду. Молчать я не буду. Да. Бояться надо. Любой нормальный человек боится. Уважаемые, я 16 числа во вторник пошла с этим плакатом ИВЦ на Володарского. Вижу окно открыто. Я развернула и помахала, как сбежали все эти офицеры. Я говорю, это не пикет, говорю. Я просто хочу вам рассказать о своем брате. Важных людей. Але вас не затримали? Мне не затримали, только послушали меня, что вот говорю, как над тружеником, над моим братом. Никто такой смерти не заслуживает. Дякую вам велике, я ще подійдемо до справної фотографії. Я нагадаю, що ми знаходимося на офіційному, навіть офіційному тамошнім пікеті, де збирають підписи за альтернативних кандидатів у президенти України 2020 року. Ми розмовляємо з людьми, того, що вони сюди прийшли, чому? Знаю то, що пікет одразу визначався як протестний, як пікет. Активісти і політики закликали приходять і ставати вам як многопольців, це показати, що у нас справді 97%. Давайте подивимося і поглянемо, як проходить збор підписів. Вірно служив йому та пісня, ой, праці народ закликав, тільки вийшов вятак на щастя і душі, возвертався до Бога, на ясна рукав, і ти наші нам, і побачили, безпеку, надія, закумачі, розкумачі, Тут проходит сбор подписов за альтернативного кандидата Ольгу Ковалькову. Скажите за Скажите, будь ласка, як ось проходить збор підписів? Як ваше враження? Добро, настроение отличное. Гляньте, сколько людей стоит, пришло поддержать тех оппозиционных кандидатов, которые могут и хотят сделать этой стране гораздо лучше. 26 Это сатанинские силы. это просто полная отстой для нашей страны. Спадарня Ольга, привітання. Ви сама Ольга Ковалькова, гэта Юра радуе. Ольга, давайте подойдем. Скажите, будь ласка, як вам апошнія новини з затриманнями
потенційних кандидатів? Я хотіла б хотілося б сон, але я розумію, в Україні живуся, що я дуже дякую, вас що відбувається, я можу ваш Лукашенко і зараз семінар були з того, що почати кампанію, почати про підписи, і, звісно, що я сужаю цей день, і буду, що і день, там Віктор Бабарік, його команди, Сергій Цихановський, Павло Сварицький, Миколай Сергійович, це абсолютно політично мотивовані справи, там, я не буду навіть тлумачити, що може того, що це все. І він сьогодні представляє візарну електоральну передостроку до Лукашенка, що він, звичайно, інших методів не маючи, він має метод репресії, діючи, і абсолютно жорстко ліквідуючи лідерів людей, які сьогодні можуть повпливати на протест електорат, бо ви ж бачите, що тут в Білорусі відбувається, і білоруси сьогодні обурені, і готові виходять, змагатися за свою свободу, бо далі вже так немаксимо. І те приниження, яке прошлым часом звучить з вуста у нашого керівника, вибирає особисто мене як чоловіка. Я не хочу бути керівника країни, який погрожає своєму народу. Це народ і бізнес Білорусі фінансують державні системи, а він зневажає до всіх. Абсолютно до всіх, і опирається на свій вертикаль, але це вертикаль не все це наш кожен. Також подати. Він записує. Ми повинні про це написати. Спадарня Ольга, ви ж ведаеце так, што Святлана Ціхановская, яна казала пра пагрозах, якія паступалі у бок яе, у бок яе дзяцей. Як вы ставіцеся да гэтага і ці не баіцеся, што будуць пагражаць вам? І ці, магчыма, былі ўжо нейкія пагрозы? Ну, видите, я вот после Светланы, что я на первый день в политике, и, в принципе, то, что влады, четыре инструменты и не поднимают, неведомо, бо супер моих собров и знакомых, такие пять, что поднимались ранее, за час мы политические компании, я не выпускаю, что при кандидате показывает свою солидарность с тем, я не боюся, напевно, мені б тут не було, да? Але мені хочеться, щоб Лукашенко боявся свого народу. Ну, Олександр Григорович, взагалі так, що сьогодні самі посвільні і просять. І, ну, буде всім буде нормально. Ну, це просьба сьогодні всього білоруського народу, тих людей, які будуть на пікет. Ми не хочемо бачити його президента. І ми хочемо провести свободні відкриті вибори, на яких ми беремо собі владу, яка буде керувати нашою країною, що залежить на нас. Як ви думаєте, сьогодні на пікеті буде шмат людей, ці дощ все ж таки розгонять білорусів? Ну, поки люди підходять, я прийшла сьогодні всю через день, люди стоять, Амаль допустим, перемоги, може бути зараз і полі, я не вірю, але ось 10 хвилин тому я ось прийшлася, і я зовсім подяку він прийшов, не боїться, слідується свій, я змагається, тому що я важна, і тим, хто змагається, тобто я побачу людей, кому це так само потрібно, і тим людям, які сьогодні закрадені, посвідомі, вони ахляри, агравали свої свободи, своїм життям, для того, як наш народ жив свободно і це важно. І те, що ви таке, що це важно для кожного білоруса. Я ось сьогодні сказала, що коли мені на пікетах запитуються Ольга, як ти хочеш Лукашенко, я кажу, що Лукашенко треба перемагати собі. В першу чергу свій страх, ось, коли ви не можете бути рабами і відчувати приниження з боку влади, тоді, напевно, час українського керівника. Велике вам дякую. Бо ось ми якраз Ольга каже, що пікети, чарга до пікету, і вона тягнеться аж до площі Перемоги. Я думаю, що варто зараз спросити, поглядіти на цю чергу, хто прийшов так, на цей пікет. Так, ми бачимо, що зараз запуститься правову надвор'я, але ж я думаю, що може все ж таки не стане причиною того, що люди розійдуться. А може стане, поглядимо зараз. Ось ми бачимо, що слушать за тем, как люди у великой массе, они не хороши. Там уже сказали, что люди стоят от площади. Ага, дякую, велике, так. Ми йдемо далі, зараз поглядимо. Дощ стоїть, дощ, до речі, починається справді. Вже такі невеликі, але не буде сходити до складу.
ласка, що вам не подобається у політики, сьогоднішньої політики в Білорусі? Що хочеться змінити? Треба трохи навести порядок не так, як кажуть, це зробити. Допустим, є город не їздить на 80 кілометрів на працьованих машинах по заправках, а їздить справа. Що змінили ви? Я так розумію, ви Мася, так? Ось як вас зовут? Людмила, скажіть, будь ласка, що не подобається, що в Огулі, ці подобається в Огулі? За кого ви б проголосували на цих виборах? Конечно, менять. А ви ж покидали свої підписи за кого-небудь? Тобто ви сьогодні приходите на пікет не перший раз в Огулі. Ви ж бачили, що відбувається. Ну, так само сигналит. Давайте подойдем. Юра Радує, скажіть, будь ласка. Вы лишите, что их не затримали? Власть потеряла всякую совесть. Взяли за детей. Поэтому самое святое, что вы мучили. Які увогуле ваші враження від допошніх новин, які відбуваються? Ці ви могли прогнозувати, що таке буде? Ну, от этого президента, конечно. Был подход, когда он принял. Але є нейкі такі надії, що все ж таки в Україні нешта зменіцца. Коли ви бачите гэтай шерги, так, на кожны пікет. Тогда бы что-то изменилось. А тут жалко людей, которые сидят, как бы, не достойны, сидят, не доедают, не допивают, детей своих не видят. Как в тюрьме. Вот когда они Велике дякую вам. Ми йдемо далі. Давайте подійдемо до молоді. Я думаю, що ми можемо так само подійти. Привітання, Юра Радує. Як вас зовут? Наталя, скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Ну, я здесь за свободную страну, в знак солидарности, политзаключенных. Здесь все за это. Скажіть, будь ласка, чому Білорусь не свободна страна, не свободна країна? Потому что мы не можем высказать свое мнение. Вот, ходят, снимают на камеру, все собирают кино, похищают их бела дня. Ну, беспредел полный. Ви слышите за опошніми новинами, ведаєте, що вже затримали Віктора Бабарику, так? Совсем. Так, які ваші вогулі ураження? Ці мухляри яни, а може мухляри? Ну, это просто ужас. Я очень этим возмущена. Я думаю, что справедливость существует. И очень на это надеюсь, что мы будем жить в стране для жизни. А, ви вже покидали свої підписи за кого-небудь? Да. Так, за кого? За Тихановскую, за Бабарику, за Цикалову. Мгм. А ви як трохи познайомитися з ними, так? Ну, я больше всего за Тихановскую, конечно. Чому я вам близька? Там больше всего, конечно, Сергей, но он молодец. Он поднял всю страну. Он за свободу слова. Я завидую. Велике вам дякую, так, так. Бережно усіх, що може бути дощ, але удячна за підтримку. І люди їй зустрічаються і оваціями. І такі входять за ці карети. Я прийшов на підтримку, дякую усім, хто сьогодні прийшов. Ви солідарність, питання законів. Дякую всім. Я не бачу, Ми бачимо, що стоять люди у нас
прямо на камеру. Ось, бачимо. Таких людей тут сьогодні шмат, вони нічим не визначені, просто звичайні люди, звичайні образи, звичайними одеті. Ось, ну, напевно, так само блогери. Нагадаю про те, що некоторих людей, які стримили на акціях, на офіційних пікетах, людей, які стримили, на їх подали у суд. Зараз ідуть суди, так само ми на днях розмовляли з одним з блогером, який казав з бачцем, так, який казав, що у суд покулі не пішов, але йому присудили 15 суток, нібито за те, що він знімав на пікеті. Ось. Зверніть увагу, що всі люди різного зросту. Глядячи на те, що дощ становиться все мощніше і мощніше, люди стоять. Торга не кончається. Зараз ми підійдемо до тих, хто хлопає. Це пригадує акції, коли люди виходили на мовкливі акції, на площі, так, і просто стояли, мовчали, хлопали, а їх затримлюють. Ну, давайте подойдем еще до людей. Артем, привитание. Это Еврорадио. Скажите, коли ласково, чему вы тут стоите и мокнете под дождем? Мы против нашего уважаемого Александра Владимировича Лукашенко, который нас здесь стоять. Мы против того, что сидит Тихановский, за то, что сидит Статкевич, Северинец. Мы все против того, что он творит. Зачем это? Свободная страна, выбор свободный. Скажите, коли ласка, ви вірите у те, що люди, яких посадили, і ті, яких просто затримали, покуль яни махляри? Вогулі. Може такое бути? Нет, конечно. Только один махляр у нас есть, который сам признал это. Когда Собчак давал интервью, сказал, сколько вам надо процентов. 102 нарисует. Разве так делает? Мы же люди, не народе, а люди. Як вас зовут? Дмитрий. А вас? Ирина. Ирина, скажите, будь ласка, а что вас не задовольняє у нашій країні? Ось, що б ви хотіли змінити, не ведаю, ну, ось була влада, так? Чтобы могли прийти люди и купить продукты, которые им не то, что позволяют населению, а которые пользуются. Чтобы наши дети ходили в разные кружки, развивались. Чтобы дети летали чистым воздухом, чтобы была соблюдена экономия. Это самое, экология. Чтобы мы гордились тем, что мы белорусы. Потому что бывает так, в другой стране находишься, и тебе просто стыдно даже признаться, что ты белорус. Потому что кругом вся Европа, она считает, как один человек, 9,5 миллионов может стать разным людей. Поэтому хочется быть совершенно в другой стране. Мы называем этих ребят, которых посадили. И поэтому все люди, никто не расходится, дождя не боится. Вы расходитесь, вы. Это вот не работа, это наша. Нагло кто забрали, посадили. Нормальный, правильный человек. Як ви думаєте, коли раптом говорити, що став президентом, що б він змінив у нашій країні? Южні кар'єру. Як ви думаєте? А що там не так з погодою? Режим, требования люди земля, и их обзывают. Так от на зиму, як і було добре, зараз так.
чувство солидарности всех политзаключенных. Этот режим уже просто без шансов стоит. Спокойно говорить, что это невозможно. Число. Все люди понимают. А чего можно заплакать, скажите? Вот вам, виновата вам от того, что я не огульное слово. Что не так? Беспредел вот этот вот, который вот идет беспредел. Людям пропонуют работать пенсия, потому что подспорье везде. Конечно, такое было, я не знаю. Альтернативных кандидатов в президенты на выборах в 2020 году. Если можно оставить свой подпись за своего кандидата, это и сейчас. Когда вы изменился, они люди все равно просят ставить. Но так можно показать, все бывает у нас подарки. І напевно ми, якщо подивимо, розмовляємо. Як вас зовут, скажіть, будь ласка? Вікторія? Можна привіт, так? Вікторія, я бачила, що ви їхали на ровери, так? І змінили свої так? Що ви хотіли сказати? Мы не могли оставаться неучастными в этой ситуации, провокациями, чому ви вирішили долучитися? Що вас задовольняє? Это некий порыв такие, да? А вам, следую, вам уже подобается лучше, что бывает в нашей стране? Добра. Скажите, где вы оставались? Виталий, Юра, скажите, почему вы тут? Я думал, что 18 часов акция. Мне тоже не нравится то, что происходит. А что не подобается? Давайте возьмем. Я сегодня задержали Виктора Бабарова. Я, допустим, считаю, я хотел бы за него голосовать. Мне не нравится, что его просто запросто закрыли. Из сектора лесенников. Чому вам імпонує Віктор Бабарук? Я пока других кандидатов особо не рассматриваю. Я считаю, просто, что у этого человека есть опыт руководства большими коллективами, проектами. Вообще, наверное, что там надо. А може він усе ж таки мафляр? Може усе ж таки мафляр, може не автокрал, може сапраўды переводив некие гроші. Может быть, что-то украл, Ну, як ви думаєте? Ну, не знаю, я прочитал, что его задержали, если ему не пускают адвокатов и не обвиняют по какой причине он задержан. Я считаю, что это неправовое государство. Дякую вам дуже. А ми йдемо далі. Нарешті люди підходять, я бачу, що коли ми проходили трошки далі, було сьогодні день. А зараз це все одно, я бачу, що вийшли і стоять подожди. Это проявление консолидации Беларуси. Можно посылать не только кандидаты, как сегодня своим подписом, они можно прикрывать за одной не дают людей, які об'єднуються. Давайте подивимося. Скажите, пожалуйста, як вас зовут, що ви тут стоїте? Чтобы защитить Сергея.
Спасибо, Кирилла, за то, что необходимо на пленарных что могут подписываться за альтернативных кандидатов